Хмельничанка, що живе і працює у Львові. Математик за освітою, митець за покликанням. Фотограф Інна Шинкаренко презентувала фотопроект «Жінка-чоловік». Моделям запропонували показатись у двох образах – жіночому та чоловічому. Я почала з того, що я запросила тих, яких я знаю, ті, які мені цікаві, ті, які мене надихають. Серед моделей – представниці різних професій – архітектори, дизайнери, викладачі, співачки, львів'янки, киянки і навіть три хмельничанки – держслужбовець Лариса Черевченко, журналіст Тетяна Колісниченко, а також мистецтвознавець Лариса Чернова, котра зізналася, перевтілившись у чоловічий образ, відчула свободу, але водночас і величезну відповідальність. Якраз цей проєкт – це привід задуматись і чоловікам, і жінкам над тим, якими вони є, і якими вони б хотіли себе бачити, і взагалі бачити жінок і чоловіків. Модовір, модофеміна, чоловік або жінка. Дуальність особистості психологи коментують обережно. Складно собі уявити, що 100 років назад жінку в чоловічому вбранні, просто в чоловічому вбранні. Зараз це вже якби норма нашого суспільства, але вона накладає на жінок відповідальність. Для чистоти експерименту Інна Шинкаренко сфотографувала і себе. Перевтілення подарувало яскраві емоції. Мені подобається рішучість. Але чи я хотіла би це перейняти, я не знаю. Мені подобається, яка я жінка. Тепер фотограф працює над схожим проєктом, де моделями стали чоловіки. З чоловіками виходить, що от така от якась чиста така емоція. Така чиста агресія. Виставку «Жінка-чоловік» вже встигли презентувати у Харкові і Львові. У Хмельницькому ж подивитися на світлини жінок у чоловічих образах можна буде в обласному художньому музеї до 13 березня. Світлана Русіна, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.